Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні нарешті настав той день, коли я можу подивитися на результати свого експерименту, про який я розповідав у попередніх відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться попередні відео, де я показував, як я відбирав насіння, як я висівав його, за якою технологією воно було висіяне. Для тих, хто не знає, суть експерименту полягає у тому, щоб перевірити на схожість насіння і одержати врожай із того насіння, яке було врятоване, скажімо так, випадково знайдене під завалами після руйнування селекційного центру Інституту рослинництва імені Юр'єва. Ви знаєте, що були російські бомбардування. Росіяни зруйнували практично значною мірою наш селекційний центр, спалили, були жорстокі дуже авіанальоти, артилерійські обстріли, тобто росіяни нищили все, що було на їхньому шляху, і велика кількість нашого обладнання, насіння просто-напросто перетворилася на попіл. Але під цими купами попелу вдалося знайти лише декілька жмень насіння різних культур, і мені дуже захотілося все ж таки висіяти це насіння, а раптом хоча б одна насінина зійде. І в планах, якщо зійде, звичайно, це насіння, ми б хотіли одержати нові сорти із тих рослин, які пережили цю російську агресію, російську навалу. Я у попередньому відео розповідав, що в Харківській області не так то й багато місць, де можна з успіхом вирощувати сою. У нас клімат не зовсім підходить для цієї культури, але лише невеличка частина, це північно-західна частина Харківської області, в принципі, підходить для вирощування сої. І от я знайшов таке місце, зараз покажу, де воно знаходиться. Зараз зайдемо по цьому місточку. Тут, власне, озерце таке, от бачите, із рибками, з жабами і з красивими квітами. Ще один цікавий момент. Тут безкоштовно роздають молоко. Власне, це фермерське господарство єпископа Віталія Фалія, яке знаходиться в Харківській області. Це Краснокутський, нині Богодухівський район. І зараз ми пройдемо до тої ділянки, де ми висівали сою і кукурудзу. Люди тут живуть у солом'яних хатах. Хата із соломи. І тут теж живуть люди. До речі, в цій хатці я певний час жив. Бачите, глечики, дуже красиво такий етностиль. Це, до речі, вказівник. Зараз вам покажу. Це недалеко зовсім від Тель-Авіву. До Тель-Авіву 1996 кілометрів. До Києва 394 кілометри. До Харкова 75 кілометрів. Тут люди вирощують картоплю, троянди, лаванду, розводять багатьох тварин і дуже-дуже полюбляють квіти. Квіти тут усюди. Де б ви не пішли, скрізь будуть красиві квіти. І просто не можна намилуватися. Так, пройдемо далі трошки. До речі, ото у білій сорочці, ото і є цей єпископ, про якого я розповідаю. Ну ладно, сподіватимемось, що він не поняв, що я його знімаю. Подивимося, що тут далі. Це апі-будиночок. Знаєте, що це таке? Тобто це будинок, куди заходиш і дихаєш. Там це фактично будинок на вуликах. Отам лягаєш на те ліжечко і дихаєш випаровуваннями із... О, він відкритий, я зараз вам покажу. Навіть, дивіться. Заходиш в цей апі-будиночок, лягаєш сюди. Отако. Лягаєш і слухаєш, як піді мною гудуть бджоли, аромат меду, воску, прополісу, і просто засинаєш, насолоджуєшся життям. Ось покажу цей апі-будиночок з іншого боку. Бачите? Ось там 4 вулика вмонтовані прямо сюди. А ось подивіться, які вулики. Таких вуликів ви ще ніколи не бачили. Ось, ото я зараз покажу. Зараз, подивіться, бачите? Де, скажіть, будь ласка, ви бачили такі вулики під очеретом, в етностилі, вулики. І це все
тутечки. Так, ідемо далі. Тут такі якісь цікаві породи курей, городи, якісь садочки, ягоди і так далі, і так далі. І ми наближаємося. Там, бачите, лебеді живуть. Це кричать ці павичі. І ми... А подивіться, будь ласка, чан, який його стоїть. І наближаємося до того місця, де ми висаджували наше насіння. Ну, і зараз буде саме цікаве. Від того місця у мене аж серце трепоче. Відділяє мене всього якісь там 20 метрів від тої ділянки огороду, де ми висіяли сою та кукурудзу. І коли я відбирав це насіння, то співробітники нашого інституту казали, воно не зійде, це неможливо. То, що білки руйнуються при 60 градусах і більше, там було 1000 градусів, там плавився метал, все абсолютно було знищене. І те, що навіть насіння було напівобвуглене, видно було, що воно, ну, навряд чи воно зійде. Але ж, на що я відповів своїм співробітникам, знаєте що, якщо слухати науку, то так воно і є. Але я вірю в чудеса. І якщо проросте хоча б одна насінина, це буде справжнє чудо. Тому, колеги, зараз підемо з вами, подивимося, що там проросло чи ні. Воно проросло! Я казав, воно проросте! Зараз багато проросло, це не одна насінина, зараз покажу. Воно проросло, люди добрі. Воно є. Дивіться. 3 рядки тут було висіяно, 3 рядки тут і 3 рядки тут. І воно проросло! Подивіться, будь ласка, є! Навіть звідси видно, зараз близько покажу. Ось дивіться, соя проросла. Дивіться вже. Дивіться, які листочки. 3 рядки, так. Воно, звичайно, ну ви бачили, я висівав дуже густо висівав. Я розумів, що шанси на те, що воно проросте, все практично ніякі. Деяка тільки проростає. Ось бачите, де деякі проростають. А так, велика частина, ну, мені важко сказати, ну, 20%, я думаю, десь із того, що я висівав, точно проросло. Так не густо, але ж воно проросло. Подивіться. Да, тут між гарбузами, ви пам'ятаєте, я показував, воно було посаджено і проросло. Всі 3 рядки. Так, звичайно, не скрізь. Є такі от місця, де... Не зовсім воно так, але ж є місця, де повністю дуже гарно проросло. Подивіться, будь ласка, це соя. Це наша українська соя, яка витримала пекло російське. І просто з-під цих руїн, з-під цього попелу, вона проросла. Це насіння проросло. Слава Богу. Ой, для мене це свято. Чесно. О, я не можу цей... Отут 3-й рядок, то була кукурудза тут. Ну, кукурудза, схоже, що не проросла. Її було зовсім небагато. І вона була куди в гіршому стані. Так, зараз пройду, подивлюся. 2 рядки сої тут є, ви бачите. Кукурудза, на жаль, не проросла. Да, отут от він вже закінчувався цей рядок з кукурудзою. І... кукурудза, на жаль, не проросла. Вон вона лежить, бачите, щоб я вам показав. Ось кукурузинка. І вона, да, вона не проросла, на жаль. Ну, не проросла. Але це не страшно, люди добрі, зато соя шикарно зійшла. В порівнянні з тим, що я думав взагалі, ну, може одна насінина, 2, 5, ну я не думав, що їх зійде. Ну, їх тут більше 100. Їх тут, це дійсно, мені не передати, яка радість, ви подивіться, будь ласка. Рядки, 3 рядки, 1, 2, 3 рядки. І соя зійшла. Соя зійшла.
Ну що я казав? Я вірив, що ми получимо сходи. Раз ми отримали сходи, ми отримаємо і врожай. Дасть Бог погоди гарної. Люди добрі, ми це змогли. Для мене це свято, велике свято, дійсно. З-під завалів, з-під руїн. Ми знайшли ці, буквально 2 кілограма сої. Я їх перебрав, я їх обробив стимулятором росту. Приїхав сюди, висіяв, і воно тут зійшло. Воно зійшло, зрозумієте? Ми, значить, одержимо врожай. У нас будуть нові сорти, у нас буде соя, яка пережила російську навалу і вистояла, вижила і далі живе. І це справді чудо. Науковці казали, цього не вийде. Мої колеги казали, не заморачуйся з цим, ти тільки час потратиш, не буде діла ні з чого цього. Але я вірив в це чудо, розумієте? Я розумію, що це дійсно чудо. Люди добрі, вірте в чудеса. Останнє слово не за наукою, останнє слово за Богом. Вірте Богу, довіряйте йому, і ви одержите своє чудо. До побачення. Я сподіваюся, що я буду ще показувати далі, як росте ця соя. До нових зустрічей.